Це жителі села Підгайці збираються біля огородженої парканом території, на якій будується асфальтобетонний завод. Туди їх не пускає охоронець. Я коментарів не даю. Маю право. Я вам нічого не скажу. Організатор акції Сергій Арделян каже, власники заводу не обговорювали будівництво з жителями. Будівельного паспорту немає. Громада села не знала, що тут будували. Зрозуміли тільки після того, як вони поставили асфальтобетонну установку, яка ще й була у використанні. Її зібрали з кількох модулів. Вона родом з 80-х років минулого століття. І говорити про якісь нові технології сучасного очищення, мова про це не може йти у принципі. Вважає, робота заводу шкодитиме жителям села. Предусматривається 1000-метрова зона. Передбачається не менше 1000 метрів від об'єкту до будинків людей і їх ділянок. Це перше. І тут у нас за 70 метрів річка Малайка, яка впадає у річку Інгул. У випадку якихось ситуацій аварійних відбувається викид у річку шкідливих матеріалів, які використовуються для виготовлення асфальтобетонної суміші. А це екологічна катастрофа. Це житель села Дмитро Лук'яненко. Його будинок найближчий до ділянки, де будують завод. До заводу 500 метрів. Мене хвилює те, що тут всі ці тверді і нетверді відходи від заводу будуть в повітрі падати на городину, на дерева, в річку, яка знаходиться ось за 200 метрів від мене. Ось це річка Малайка. Поряд знаходиться джерело, з якого жителі села беруть питну воду, говорить Григорій Кузьменко. Вода виключительно чиста. Вода дуже чиста, без всіляких домішок. Її здавали на аналізи у лабораторії і визнали, що вода на 99% придатна для пиття. Якщо завод тут запустять, то чистої води тут не буде. Голова об'єднаної територіальної громади Сергій Левченко говорить, у підприємства «Тарон» є всі необхідні дозволи на будівництво заводу. Каже, підтримує його відкриття, бо це дасть громаді нові робочі місця. Проходила процедура відведення земельної ділянки, процедура зміни цільового призначення земельної ділянки, розробки детального плану, процедура, я так розумію, що там оцінки впливу на екологію, а також процедура отримання, мабуть, самого проєкту на будівництво та отримання дозволу на його будівництво. Виконроб підприємства, яке будує біля Підгайців асфальтобетонний завод, показує дозвіл Державної архітектурно-будівельної інспекції на проведення робіт. Видається дозвіл на екологічне чисте обладнання, яке ми використовуємо. Тобто все, що по проєкту, все, що розраховано, щоб бути екологічним, воно все учтено і робиться згідно проєкту, згідно норм будівельних. За словами керівниці обласного департаменту екології, підприємство заздалегідь повідомило жителів села про будівництво заводу, показує фотографії оголошень. Повідомлення було розміщено і на громадських зупинках в даному селищі щодо даного будівництва. Але протягом періоду 20 робочих днів жодного звернення від громадськості до департаменту не надходило. Говорить, отримали звернення від жителів Підгайців. У зверненні зазначається, що об'єкт розташований ближче, ніж 25 метрів до прибережно-захисної смуги. Але з інформації, яка надана Кіровоградською районною державною адміністрацією, маємо, що об'єкт розташований на відстані 27 метрів. Тобто ж витримується ця вимога природоохоронного законодавства. Щодо санітарно-захисної зони, вона дійсно встановлена для даного об'єкта 1000 метрів. Додає, перевірка триватиме до кінця лютого. Перевіряють відстань від заводу до будинків жителів села. Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.